сьогодні я пропоную зробити нашим телеглядачам віночок з мандаринок і трошки згадати, що вміє робити Курочкіна. Курочкіна, давай, командуй парадом. А Савіцька поки нам розкаже щось цікавеньке. Я знаю. Ой, розкажу цікавеньке. Найголовніше, дорогі телеглядачі, що, я думаю, важливо для кожного з нас, ось в руках у мене звичайна мандаринка. Ароматна дуже, Танюша зараз буде робити що? Віночок з мандаринок. Віночок. Я б хотіла розказати нашим телеглядачам, що нам знадобиться отака плівочка. Ширина її потрібна, має бути 60 сантиметрів, а довжини нам потрібно метр взяти. І 10 мандаринок. Ще нам знадобляться ось такі замшеві такі мотузочки, яким будемо прищіплювати пізніше. Також, як завжди, блакитна у нас сьогодні стрічка така. І ножиці. Отож, почнемо. Почнемо. Я надаю тобі одну мандаринку. Так. З таким скрипячим серцем віддаю, а хочу нашим телеглядачам сказати, чим же корисні мандаринки. Помаранчеві м'ячики асоціюються зі спогадами дитинства майже у кожного з нас. Зараз цей цитрус невід'ємна частина продовольчих прилавків магазинів і продається він цілий рік. Мандаринка – найдавніший плід, батьківщина якого вважається Південно-Східна Азія. У такі далекі часи, зокрема в Китаї, цей сонячний цитрус дозволяли собі вживати тільки заможні китайці. А в сучасному світі поставниками мандаринів є Марокко, Аргентина, Сицилія, Іспанія та Туреччина. Хочу навіть сказати, що мандаринки дуже багаті на вітаміни, але обережно. Людям з алергією до них варто ставитись. Говорячи про користь, мандаринів, безусловно, найголовнішим корисною властивістю чудесного помаранчевого фрукта є його здатність відновлювати нестачу вітамінів в осінньо-зимовий період. При простудних захворюваннях, коли підвищується температура тіла, мандарин чудово тамовує спрагу, наситить організм необхідною аскорбіновою кислотою, а також завдяки фітонцидної дії на рідні мікроорганізми цей цитрус вбиває мікробчики. Танюша, що ти таке робиш? Я ось так наші мандаринки загортаю у плівочку, як цукеречку таку, з 10 мандаринок. І обрізаю залишок тут такий. Тож нам плівочки знадобиться половинка. А я хочу сказати, Таню, що ось такі гарненькі віночки, які можуть прикрасити будинок, можна робити не тільки з мандаринок. Наприклад, новорічний віночок можна зробити з яєчного лотка. Придивіться до порожнього лотка і ви помітите, як його осередочки схожі за своєю формою на бутончики квітів. На фото, яке ми бачимо, великодній віночок і він прикрашений яєчною шкарлупою. А завдання – зробити такі ж самі квітки. Акуратно вирізаємо осередочки і надаємо їм форму бутончика. Целюлоза, що входить до складу лотка, відмінно фарбується будь-якими фарбами, тому можна сміливо експериментувати з кольором. Адже казкові різдвяні квіти можуть бути навіть зеленими або фіолетовими. Можна також зробити новорічний віночок зі шкарпеток. А ми продовжуємо. Я б хотіла нашим телеглядачам сказати, що ми вже починаємо перев'язувати наші мандаринки отак от поміж ними замшевою такою ниточкою. Танюша, я хочу сказати, що ниточки допоможуть нам і у шкарпетках. Шкарпетки можуть стати шикарною основою для різдвяного в'янка. Ось для тебе, як для майстрині, не чудно звучить вінок зі шкарпеток? Ти знаєш, мені кортить дізнатися і побачити. Дивись, яку трояндочку, ми зараз бачимо це на нашому телеекранчику, можна зробити. Можна хаотично нанизати на картонну основу, а можна згорнути шкарпетку у формі трояндочки і вже ними прикрасити віночок, ось як ми зараз бачимо. Ти знаєш, у твоїх майстер-класах, у творчому майстрі ми робимо квіточки канзаші. Так. Я хочу сказати, що канзаші зі шкарпеток ми ще не робили. Знаєш, це такий чоловічий майстер-клас для одиноких чоловіків, які не мають чим зайнятися, вони можуть зробити, я думаю, такий віночок зі шкарпеток. Ти знаєш, що до одиноких чоловіків, для холостяків, у них також є проблема в тому, що нема кому пришити гудзика. Завжди ходять без гудзиків. А ось можна зробити з цих гудзиків, які залишилися відірвані від ваших обрашечок, новорічний віночок, картон, клейчик і жменя гудзичків. І виходить з усього-цього дуже витончений і стильний новорічний віночок. Зараз бачимо його на екрані. Цей віночок мені дуже подобається. Я думаю, він би гарно так виглядав десь в якійсь майстерні або швейні. Наступний віночок можна зробити з макулатури. Можна зробити суцільний газетний декор у будиночку, іграшки, гірлянди, упаковки для подарунків, а можна також застосовувати газети та цілі журнали. Справжньою родзинкою нехай стане для вас віночок з паперових трубочок, як ми бачимо це зараз. Знаєш, мені навіть нагадує віночок, який можна на голову вдягти, замість осіннього листя. Ось Савіцька, вже віночки на голову. Ой, ну Савіцька любить експериментувати, так, і Курочкіна, мабуть, навчилася. Танюша, я бачу, що ти
колір обираєш почергово. Так, мені сьогодні хочеться так почергово. Я хочу сказати, що в мене з'явилось турбування, що метру нашої замшевої ниточки нам не вистачить, але ми дуже сподіваємося. Але ми будемо дуже старатися. Тому що курочки на щедра людина. Ось я бачу, ось тут можна було ще декілька сантиметрів. Ось видно, що Савіцька не бере участі. Ну, я хочу сказати, що головне, що ми покажемо, як робити це для наших телеглядачів. А знаєш, що я хочу сказати? Що я, як твоя невеличка помічниця, дуже радію з того, що мотузочок закінчиться. Це значить, що одна мандаринка стане зайвою. Я хочу сказати забери тобі, Савіцька, що навіть дві мандаринки зараз стануть зайві. Тобто і ти можеш сховати мандаринку. А як же? Так, беру собі мандариночку. І ще одну нам потрібно. Вона не хоче діставатися, але ми її зараз все ж таки дістанемо. Боже, як же курочки не хочеться мандаринки. Хочеться мандаринки. Диви, яка вона. Діставай, діставай, діставай. Ручки маленькі, мандаринка велика. Заберу я її. Хочу сказати, що не тільки з таких смачних мандаринок можна зробити гарний новорічний віночок. Можна зробити його навіть з солодощів. Такі солодкі прикраси мають властивість танути, особливо якщо в будинку є малюки ласуни, довго не протримуються. Цукерочки можна закріпити до заздалегідь готованих каркасів нитками, клеєм чи дротом. Також вони бувають не тільки гарними, а й солодкими, так само, як віночок, який зробила Танюша. Я бачу, ось, що ти мені знадобиться твоя допомога. Я вже готова. Потрібно. Мандаринки сховаю. Трішки потримати. Ми скрутили наш віночок. Тримаю. Беремо нашу стрічку і ось так от закріплюємо гарненько. Танюш, дивись, ми з тобою зробили у таких блакитних кольорах, як я розумію, своїх улюблених кольорах. А як же? А які ще кольорові гами можна поєднувати? Я хочу сказати, що помаранчевий дуже добре буде виглядати майже з усіма кольорами, з червоним, з коричневим, з зеленим, дуже, дуже гарно буде. І вже задасть такого новорічного настрою. Ось, а наразі у нас вже наближається свято Святого Миколая, я хочу сказати, і до нього потрібно робити саме віночки або прикраси у блакитних або темно-синіх відтінках. Mm-hmm. Тому у нас досить так символічно саме у блакитний. Тож я бачу, що ми так стрічечки не залишаємо, щоб вони просто звисали. Ми вони будуть звисати, але нам потрібно зробити такі гарненькі кінчики. Ми зробимо їх трошки коротшими. Так, трошки коротшими, і ми зрізаємо під уголочком таким. Під кутом у 45 навіть градусів, так, я б сказала. І відрізаємо зайве. Ось тут у нас так стирчить трошки плівочка. Ми її відрізаємо. Приблизно скільки сантиметрів ми залишаємо, щоб це було гарно? Ми залишаємо десь 10 сантиметрів. І ось такий віночок у нас створився. Я хочу сказати, що такий віночок ми можемо повісити навіть на двері. Можемо його подарувати. А я хочу сказати, що, наприклад, у нашій редакції, особливо в мене, такий віночок довго не протримається. Тому що залишатися наодинці з мандаринками особисто мені дуже-дуже важко.